Ще менше кисню. Напередодні в столиці у Протасовому Яру невідомі за підтримки півтора десятка осіб спортивної зовнішності почали стинати дерева. При цьому територію площею орієнтовно в 3 гектари обгородили суцільним парканом. Зафільмувати процес знищення зелених насаджень вдалося одному з депутатів столичної міської влади. За словами Володимира Назаренка, понад сотня дерев уже повалили, коли він разом з помічником прибув до Протасового Яру. Як тільки те, що відбувається, слуги народу почали фіксувати на свої телефони, молодики, які пильнували вирубку, стали штовхатися, вибивати з рук телефон, а одного з місцевих мешканців взагалі повалили на землю, стали бити ногами. Правоохоронці, які прибули за викликом столичного депутата, так званих тітушок, на місці інциденту вже не застали. У Київській Раді зауважують, територія в понад 3 гектари, про яку йдеться, належить місту. Утім, у 2007-му її на 15 років здали в оренду товариству «Бора». Наразі тут планують збудувати готель, хоча згідно з генпланом ці землі – зелена зона. Наразі депутати закликають договір оренди розірвати, однак лише за 3 тижні в Київській Раді відбудеться засідання.